Я не до кінця орієнтуюся в світовій політиці і участі України в ній, але, мабуть, здогадуюся, що МВФ до України має стосунок приблизно такого характеру, як ми чули сьогодні у Євангелії. Інвестиції. Справді, вони несуть з собою не тільки допомогу чи згоду допомогти комусь. Інвестиції – це тільки перший крок до розвитку того, що інвестор пропонує тим, кому цього потрібно. Інвестиції мають бути використані дуже результативно. Інвестиції мають бути використані чесно. З них має скористатися той, хто захотів їх взяти. І очевидно, ми розуміємо, що інвестиції, різного роду позики Міжнародного валютного фонду є покликані до того, щоб їх у свій час віддати. Більше це зробити з тих ласкавих кроків найбільше користі. Якщо ми говоримо про інвестицію батьків у своїх дітей, мабуть, ніхто не чекає відсотків у грошовому еквіваленті. Однак ми всі розуміємо, що інвестувати у своїх дітей – це очікувати від них навіть не кредитної картки на старості літ. Це означає, що батьки будуть тішитися вірністю тих кроків, які зробили батьки у їхнє життя. І розвинуть своє життя, розвинуть свої таланти до тої міри, що обдарують світ добром і вірністю. Слуга добрий і вірний, у малому ти був вірний. Каже сьогодні Господь у притчі про таланти. І ми дуже часто можемо собі нарікати на це, що ми не всі маємо стартові можливості. Хтось якось чомусь має дуже багато і може жити з відсотків, а хтось справді ледь зводить кінці з кінцями. Хтось обдарований душею і може тим величатися, може мати сатисфакцію і бути з того справді щасливим, а чиїсь дари є дуже обмежені. І, мабуть, розважаючи над сьогоднішньою притчею, ми дуже часто можемо прийти до висновку про несправедливість. Але звернімо увагу, у притчі сьогодні господар дає кожному, кожному в міру. І той, хто здобуває ще стільки, є щасливий. Тільки один зі страху перед великим господарем закопав. Тому напрошується висновок, що особливий, найбільший в
вклад, найбільшу інвестицію, оцей великий інвестор, Господь Бог, дає у світ в образі житті людини. Наше з вами життя – це найбільша інвестиція Господа Бога у нас. І якщо ми справді спробуємо жити адекватно, спробуємо використати цей один, єдиний і надважливий талант і розвинемо своє життя у повній мірі, тоді можемо в кінці життя почути «Слуга добрий і вірний». Справді, скільки людина життєвих своїх сил може використати, розвинути і збагатити цей світ, вкласти в цей величезний банк людських ресурсів доброти, любові, милосердя. А дуже часто ми чуємо, той чоловік закопав талант, знівечив своє життя, не вмів, не хотів. Тому сьогодні Господь закликає кожного з нас застановитися над своїм власним життям як над великою інвестицією Господа Бога в нас. Тому сьогоднішнє Євангеліє закликає кожного з нас ставитися дуже обережно і дуже поважно до свого життя. Тому сьогоднішнє євангельське слово робить нам певного роду іспит, а наскільки ми добрі і активні, добрі і вірні тому великому інвестору Господу Богу, аби справді розвинути і скористати з того, що Бог нам дав. Мабуть, почути слова признання – це дуже важливо. Але важливо так само бути готовим, працювати для того, аби почути, аби відчути, що Господь Бог справді є люблячий батько і дарує нам добро для того, щоб ми його розвинули і тим самим змінили на краще цей світ. Слава Ісусу Христу!